Новодністровськ, да? Хочу, щоб ви приєдналися до них. Де міський голова? Нема. Так само було у нас. От у нас громадські слухання проводилися, всі поприїжджали, всі з'їхалися. Міського голови нема. Люди добрі, як? На місці цієї людини я би ходив до вас усіх і казав би, давайте, я йду, оце ми будемо робити, оце у вас буде така-то школа, отут у вас буде такий-то заклад, оце вивчив би ваші проблеми і це все робив. У вас 3 роки мурижать, розказують вам не знати що, в результаті що. 3 кити, на яких тримається децентралізація, це добровільність. Далі піде спроможність. Спроможність – саме основне. Мала громада не виживе. І це казав сам прем'єр-міністр, який родив цю децентралізацію, це казав Гройсман нам з трибуни у Сокиряні. Коли приїжджав у Сокиряні, що не виживуть, тільки велика, беремо опять, вертаємося до Сторожинецької громади. Сама більша громада – 85 мільйонів, 85 мільйонів бюджет. Ну що, представте собі, є 14 сіл, кинь по мільйону на кожне село, що зробив, от за ці гроші ми зробили. На сьогоднішній день, ну я не хочу докір казати депутатам Новодністровської, бо, ну що, 2,5, 2 мільйона 150 тисяч стоїть на, у вас на депозиті, чи де ви тримаєте ті кошти? Чому їх не використовуєте? Що нема що робити? Ну, шановний, треба було робити, я б на вашому місці сьогодні не приїжджав сюди, чесно вам кажу. Ви робили колись вічі у Сербічанах, пам'ятаєте?